Наші спортсмени з повітряної гімнастики показують чудові результати на різних змаганнях, і сьогодні вони у нашій студії. Зустрічайте, Валерія Караченцева, інструкторка з повітряних полотен, керівниця студії повітряної гімнастики, і Анна Аненкова, переможниця всеукраїнських чемпіонатів та фестивалів з повітряної гімнастики. Рада бачити вас, такі гарні дівчата. Спасибо. Обидві діючі чемпіони, діючі спортсменки, і керівниця, і учениця, і це ще більше додає вам того запалу, який потрібен для спорту. Тому вчити, мабуть, дуже важливо, коли ти знаєш сам, пройшов змагання і знаєш, що донести, яку інформацію потрібно для своїх учнів. Рада вас бачити у нашій студії. Спасибо за приглашення, дуже приємно. І я дивлюся, скільки ж медалей і скільки тут кубків. Це, Анечка, все твої чи ваші з Лерою вдвох? Це тільки мої кубки, які тут стоять. Нічого собі. За скільки це років ти зібрала? Вот эти были в этом году. Оце цього разу? Оце ви повернулися і всі кубки забрали з собою? Нічого собі. Що показували? В яких дисциплінах перемоги? Это все медали за воздушную гимнастику Анины. Мои украшают стены студии, в которой мы занимаемся. Угу. Ну, на стінах все висить, так? Так? Ви задоволені результатом цьогорічним? Да. Да, на самом деле, хотя были такие условия карантина, и многие чемпионаты и фестивали перенеслись, все равно мы вклинивались между этими зонами карантина и успевали занимать какие-то призовые места, постоянно тренировались, дома растягивались, занимались. В общем-то, заслуга и родителей тоже, потому что дома в этом году дети провели колоссальную работу. Ань, тобі довелося вдома тримати оці полотна, кільце в тебе вдома є, да. І ти займаєшся? Да. Угу. Батьки тебе налаштовують? Да. Угу. В школу ти ходиш взагалі? Чи школа – це вже так? Да, я ходжу спочатку в школу, а потім на тренувку. І в свободне время делаю домашнє завдання і тренуюся. Ага, це у вільний час. І ти все встигаєш? Да. І оці медалі це теж встигаєш отримати. Да. Скільки їх тут у тебе? Ти рахувала, скільки в тебе медалей? Ні, я не считала, їх дуже багато. Угу, ти вже так багато, що вже не рахуєш. А на змаганнях це взагалі складно для тебе? Весь емоційний треба тримати такий заряд, показати суддям те, що ти вивчила, не підвести тренера, ну і свої результати покращити, так? Це ж стільки всього треба зробити. Не, я знаю, что у меня все получится, я не волнуюсь, я просто выступаю с удовольствием. Ага, да, это уже какой уровень? А? Много времени уделяем психологической работе, настраиваем ребенка перед выступлением. А это как? Лерочка, поделитесь, мне хочется почути, как же вы это делаете. На самом деле мне проще, потому что я тоже выступаю и действующий спортсмен. Я знаю, как волнение может испортить твою работу на снаряде. Ты можешь распереживаться, полотна запутаются, забыть какой-то замот, а это может быть опасно. Поэтому мы настраиваемся изначально, что все будет хорошо. Всегда на тренировках рассматриваем много вариантов, то есть если что-то не выйдет, мы сделаем так. Если mm-hmm. пойдет так, то есть какие-то варианты АБВГД, мы все это продумываем. Если музыка закончится раньше, что мы сделаем? Если дольше музыка, что мы сделаем? Вот все-все-все варианты, поэтому я думаю, что дети к выступлениям готовы максимально. Ага, и это же им треба долго займатися? Чи ви вкладаєтесь mm-hmm. у той запланований график, який є у вас? Перед змаганнями як? Ну, да, інтенсивніше тренуємося, ніж звичайно. У нас є якийсь номер. Помимо общей фізичної форми, треба прогоняти номер багато разів. І прямо до мелочей оттачувати кожен носочок, кожен взмах руки, взгляд. Вот все це відбувається. Є ж і ще не тільки хореографія, а і виконання твоє. Так? Судді дивляться на емоції, на те, як ти подаєш цей номер. Чому ти перша? Ну, як ти думаєш? Не знаю. Я виходжу уверенно, тяну носки, колени, улыбаюсь, передаю емоції номера. Угу. Ну, все робиш так, як вони хочуть, чи так, як тобі хочеться? Не знаю. Мені завжди хотілося так, як правильно.
А, тобто тебе вже навчили, ти виконуєш як правильно. А чи є елемент дозвільної програми, коли чемпіон вже настільки довершений, що може показати щось від себе? Такое бывает, когда музыка, когда заканчиваешь программу раньше, а музыка остается. Если ты закончишь номер раньше, это будет штрафом. И ребенок выходит на, спускается с полотна или остается и делает какой-то элемент, который, ну, не был запланирован изначально. А в тебе уже был штраф? Так, були. И ты уже знала, все штрафують. Оце так суворо? Да. В такому віці вже штрафи? Да. Ого. И потом ты как відпрацьовуєш той штраф? Ну, где-то 100 баллов идет на общую программу, около, ну, в зависимости от чемпионата, около 60 баллов техника, 20 баллов артистизм и 20 баллов хореография, общая какая-то пластика. Ну, то есть 60 баллов – это моя задача, а 40 баллов – это уже талант ребенка, как он, какой он артист. Угу. Аня хороший артист на сцені. Артистка, артистка, показуєш усе. Дуже худенькі отакі дівчатка. Це ж, мабуть, якщо ти худенький, тобі можна скрутитися більше і показати пластичність. Так? В тебе є якась дієта вдома? Ні, немає. Їси, що? Я їм, що хочу. Угу. І мама тобі більше м'яса там підкидає, чи як? А солодощі? Тобі тренер не забороняє? Ні. Їсти можна все? Ну, растущий організм. Ми те знаємо. А тренеру вже треба трошки слідкувати. Ну, в такому юному возрасті з хорошою фізичною формою, думаю, не буде проблем з дієтами. Ну, родители знают, что нужно кушать в режиме, нужно не голодать, правильно питаться, не наедаться перед тренировками и после. Ну, я думаю, з родителі з цим всі моїх учнів знайомі. Ну, так. Якщо вже ось ми будемо розглядати твої медалі, а дуже хочеться мені дізнатися, чи ти одразу стала чемпіонкою. Як ти прийшла на змагання, перший твій раз, коли ти виступала, ти пам'ятаєш, як це було? Да, і яке місце ти зайняла? Я зайняла друге місце. Одразу і друге. Дуже високий результат. Це що, Лерочка, всі такі у вас діти? Ну, кто начинает? Начинает в категориях новички, поэтому в новичках, конечно, проще занимать места. Я бы даже сказала, легче. А потом идти дальше по ступеням вверх, уже тяжелее и тяжелее. Але ж багато новачків. Да, очень много. А чемпіони тільки у вас? Не то чтобы. Есть много хороших, талантливых детей во всем городе. Тем интереснее нам соревноваться и во всей стране. С сильными конкурентами им не стыдно проигрывать, это даже приятно, когда есть куда расти. Что на сегодняшний день? Це результаты какого чемпионату? Украины. Да, это результаты Украины. Мы с Аней работаем в паре на полотне. В смысле, я тренирую, она ученик. Вообще Аня занимается воздушным кольцом. Это был ее любимый снаряд, правильно? Но сейчас она параллельно выступает в двух снарядах. Это воздушное кольцо и воздушное полотно. Я ставлю ее номер на воздушном полотне. И вот на последнем чемпионате, который был в конце осени, она заняла первое место и там, и там. Перше місце, Анечка. Два перших. Вітання від нас усіх. І така гордість в Україні вже є. У нашому місті живе така чудова дівчина. Ну, це все завдяки роботі і тренерський склад, і батьківський комітет. Я от все це об'єдную, бо без такої підтримки не було б результатів, але ж треба йти далі, так? Так. Що наступний буде крок який? Що далі? Ми хочемо поставити нову постановку. Нова постановка, а чи будуть іще чемпіонати десь в Європі, чи куди далі плануєте? Чи такого немає? Я планувала поїхати на чемпіонат Європи, але з-за карантину ми не змогли зробити. А коли це планувалося? Весною. Да, весною. Можливо, цього року буде, чи не знаєте ще поки ну, що? Ну, поки що дуже складно планувати щось зарані в таких условиях. Ми сподіваємося на українські чемпіонати, в пределах страны, куда мы сможем выехать, будем не терять форму. А як же, це обов'язково. Да, выступать, приобретать новые какие-то навыки, умения и надеемся на Европу, возможно, даже на мир.
Угу. А потім в світі можна буде показати себе. Ой, дівчатка, це такі хвилювання, мабуть. Це ж це як треба підготуватися, щоб бути кращими. А з ким доводилося зараз змагатися? Чи були сильні представниці з інших міст, можливо? Да, в Аніній категорії дуже багато дівчаток. Це найпопулярніший возраст, коли... Скільки тобі років, Анечка? 12. Ага, найпопулярніше. Ну, то есть 9-14, я так обозначила, самое максимальное количество спортсменов в нашей отрасли. Ну, потому что дети приходят в 6 лет, и к 9 они уже могут что-то уже показать. Уже спортсмен. Угу. А, в моей категории 18+, к сожалению, мало выступающих, и соревноваться особо не с кем. Ну, у нас в городе, у нас в стране. Угу. А, тобто ты около... перша завжди? Ну, нет, нет. На этом чемпионате, который был, я заняла второе место. Возможно, переживала больше за детей, думала про их номера, потому что они у меня все первые заняли, а сама я в себя уже на второе место так и вышла. Ну, так завжди. Да. Батьки и тренеры, вони себе на потім відкладають, а перше, на що орієнтуються, це ж вихованці, це діти, щоб вони показали кращі результати. Як тебе зустріли, Анечка, вдома? Що мама тобі сказала? Мама восхищается тем, что я занимаюсь, поддерживает меня. И когда мне страшно перед выступлением, она мне говорит, то, что у меня все получится. И я во время номера вспоминаю эти слова, и мне прям становится легче. А ты хвилюешься взагалі? Иногда бывает то, что я переживаю перед выходом. А от чего это зависит, твое хвилювання? Ну вот я могу смотреть на других детей и понимать то, что со стороны они тоже красиво смотрятся. І я починаю нервничати, а потім вспоминаю те, що я теж так красиво танцюю. Тобто ти себе так оцінюєш, як би ти виглядала, якби на тебе дивилися. І що скажуть судді, а як же подивиться ще тренер? І оці хвилювання, ці всі думки, вони заважають тобі виходити. Але потім ти збираєшся, пригадуєш маму, Валерію, і йдеш і... отримуєш свою заслужену медаль. Родителі таких спортсменів завжди з нами на чемпіонатах, з утра і до вечора. І розігрівають, красять, роблять прически, клеять стрази. Все это вони відліпляються, все это работа. Стрази. Ні, ну коли починаємо робити костюм, обычно делают, ну, стрази приклеивают родители. Ну, то есть помогают с выкройками, это все. Це все работа... заслуга батьків. Да, да. Костюм в тебе один чи їх багато? Їх дуже багато. Ну, скільки? Під я різний... не считала. І навіть костюми не рахуєш. Медалі не рахуєш, костюми не рахуєш. Життя на полотнах, так можна сказати. З кільцем пов'язане, з акробатикою. Чи є якісь елементи, які тобі складно давалися? Були такі елементи, але потім я їх довго-довго працювала, і вони в мене вийшли. Угу. Потім ти показувала результати? Що тренер, от як, коли дитина не може щось зробити, якийсь елемент? Це добре чи це погано? Якщо цей елемент їй під силу, ну, тобто тренер правильно виконує свою роботу, осознає якісь особливості цього упражнення, може об'яснити теоретично і показати на своєму примірі, то я думаю, що у дитини не виходить, і вскорі, як Аня, він буде багато-багато-багато повторювати, стремитися, у нього виходить. А если не так, то есть уровень элемента не для этого ребенка на данный момент, то это, конечно, проблема. Mm-hmm. Ну, ребенок расстроится, это какая-то антимотивация, что ему дали слишком сложную программу, что он с ней не справляется и, соответственно, не занимает места. Лучше проще, красивее, но чище. Ага, чистота виконання – це теж один із елементів, і це вимога, яка є на змаганнях, треба виконати, мабуть, набір того, що дається взагалі в таку програму. Ну, так, ви, да, ви да. все це виконуєте, а є от набір елементів для складності, наприклад, перший рівень, другий, третій, там який? Ну, к сожалению, воздушная атлетика в нашей стране еще не признанный вид спорта, поэтому официальных каких-то учебников или каких-то положений пока нет. Мы ориентируемся на условия чемпионата. Хорошие организаторы всегда готовят правила, положения, где четко написано, что можно делать, в какой категории, что нельзя. То есть есть запрещенные элементы, какие-то опасные или неподходящие для этого. Ну, мабуть,
теж враховується дитяча вікова категорія, бо 12 років і 6 років є велика різниця, як дитина може впоратись тим чи іншим елементом. Ну, навіть ще ростущий організм не сформірований, може бути, ще росте, там, робити обриви на стопи, віси на шеях, це опасно, і ребенок може це зробити, але це просто не... Ну, повредит его дальнейшую судьбу как карьерой вообще. Мы за здравый рассудок, за правильный подход к таким вот опасным вещам. Ну, звичайно, а для чого ж травмувати дитину ні в якому разі не можна. До речі, ви ж висите десь на якомусь рівні, який метраж? І чи можете ви висіти на якійсь висоті, а нижче якої не опускаєтесь? Ну, скільки метрів повинно бути? Від стелі, наприклад, щоб ви вже почали виконувати елемент. Чи такого немає? Ну, на колечці чоловік в ідеалі стоїть рівно, з піднятими ручками і не касається ног. Угу. Ну, то есть, це кільце. Да. А якщо це полотна, то як? Полотна, ну, звичайна робоча висота 6-8 метрів. 6-8 метрів? Так, да, у нас в студії 6, ми тренуємося на ній, ну, на виступленнях може бути чуть-чуть вище. Ну, це взагалі теж висота така серйозна. Ну, да. Ну, і якщо людина, можливо, десь помилилася, так, то теж треба враховувати, за що треба вчепитися, аби не впасти. Чи були такі випадки, коли десь були незручності і можна було впасти? Ань, от в тебе було таке? Было, но под низом всегда мат, так что не сильно страшно. Ага, тобто ти вже падала? Падала. Много раз. Багато разів. Ой, ну, мабуть, без того ж ніяк, я не знаю, ну це страшно. Ну, вначале всі елементи отрабатываем внизу, замоти. Ну, то есть забыть замот – это почти невозможная история. Можно потерять равновесие или сбиться. Ну, с высоты не падаем. Отрабатываем снизу, упасть полметра – это как присесть просто на мягкое. Коли вони вже відпрацьовані на 100%, то вже можна підійматися на оту висоту, яка є, аж на 6 метрів. Лучше піднятися вище і не зацепити лицом мат или головою, ніж бути посерединки і зацепити. Можна зацепитись. Тобто, коли ми робимо розмотку, ми можемо коснутися пола, а це може бути опасніше, ніж піднятися наверх. Так. Ну, для мене це взагалі все страшнувато навіть уявити собі, як ви це робите. Але, дівчатка, я дуже рада, що є у нас достойні чемпіони, що є такі тренери, які вміють навчити, які можуть показати. І ось той результат, який ви привезли з чемпіонату України, він багато про що говорить. Хочеться побажати вам успіхів і щоб ті змагання, які плануються і в Європі, і в світі, щоб вони вам підкорилися. Анечка, я хочу, щоб ти знала, що ти краща, завжди про це пам'ятала. Ось. І кожному спортсменові хочеться, щоб справді він був першим. Завжди, нехай, ну, другим теж непогано, але тоді є куди йти ще, а першому складніше. Першому треба триматися і не опускатися нижче першого місця. Тому, дівчатка, великих вам успіхів. Приходьте ще до нашої студії. Спасибо большое. Так, а ми вже будемо прощатися і побачимось з вами вже завтра о 13:30. До побачення.